Добрий день, шановні колеги. Український кризовий медіацентр розпочинає робочий день. І оголошую про початок прес-конференції «Ставлення українців до мобілізації. Презентація результатів опитування». Представляю наших спікерів: Владислав Грезів, засновник та виконавчий директор LobbyX, Ольга Бандрійська, керівниця воєнного департаменту LobbyX. Пане Владиславе, запрошую вас до слова. Так, всім добрий ранок. Вдячність за те, що надали можливість презентувати Українському кризовому медіацентру саме тут наші результати нашого опитування. Вдячність всім журналістам, які зібрались, за інтерес до цього питання і всім, хто нас дивиться в прямому ефірі. У нас ще присутня Тетяна Габадава, наша менеджерка військового рекрутингу. В разі там питань, які будуть виникати після презентації, Таня теж допоможе нам з Олею відповідати на них. Отже, саме опитування, воно знаходиться на вебсайті mobilization.lobbyx.army. Буде поширене це посилання після нашої презентації. В принципі, якщо уже в прямому ефірі видно екрани, які тут з нами поруч знаходяться, то в адресній строчці ви бачите це посилання. Кілька нюансів. Ми проводили це опитування в лютому 2024 року. Може виникнути питання, чому тільки зараз ми його опублікуємо. З низки причин. Спочатку близько 4 місяців ми збирались це опитування досліджувати разом з одним із профільних think-tanків, які займаються аналітикою в сфері сил безпеки і оборони. Менше з тим, ці домовленості не виконалися, і ми вирішили самостійно подавати цю інформацію. Ось. Важливо розуміти, що це не соціологічне дослідження, і вибірка тут не є репрезентативною. Водночас це також може бути корисно для того, щоб оцінювати різні групи населення, зокрема ті, які є військовозобов'язаними, і окремо оцінювати їхні настрої, їхні думки, їхнє ставлення до мобілізації. Почнемо. У мене тут є мишка, яка керує цим сайтом, і я буду трошки проходитись по ньому і розповідати, як все працює, на що звертати увагу. Тут ви бачите на заглавній сторінці нашу структуру. Ми називаємо це дашборд, бо він інтерактивний. Зараз буду показувати, як він працює. Загальна кількість респондентів, ви бачимо, це майже 46 тисяч. Перший одразу екран. Це загальна вибірка і характеристика всіх респондентів, які брали участь в опитуванні. У нас є українці в Україні, українці за кордоном, цивільні, військові, віковий розподіл і за статтю. Ви можете будь-який елемент цього дашборду клікати і відповідно до того, що ви обираєте. Так, секунду. Тут трошечки. Да. І відповідно до того, що ви обираєте, змінюється все інше. Тобто тепер ми бачимо структуру, лише яка стосується жінок в цьому опитуванні, вікову, чи вони в Україні, чи за кордоном, і відповідно, чи вони в статусі цивільних, чи в статусі військових. От бачимо, що всі жінки, які проходили це опитування, лише 2% з них є військовими. Або, наприклад, якщо ми оберемо там категорію жінок в конкретному віці, ну нічого не змінилось. Добре, є завжди можливість скинути всі фільтри, можна подивитися лише тих, хто є за кордоном, і тут ми бачимо, теж картина одразу зміниться. Так буде працювати, в принципі, кожен із екранів, які ми далі досліджуватимемо. Наступна частина завжди буде з'являтися якесь ключове питання. Ліворуч, на сірому тлі. Да, до речі, ми дуже сильно рекомендуємо використовувати цей сайт з комп'ютерів, не з мобільних пристроїв. Ми намагалися його адаптувати під мобільні пристрої, але ви далі побачите, дуже багато буде інформації, її дуже незручно буде зчитувати з мобільних пристроїв, тому рекомендуємо працювати з сайтом на комп'ютерах. Да. От буде завжди ключове питання, наприклад, чи важливо людям робити власне внесок у перемогу України? Є, бачите, відповіді, так, ні, важко сказати. І як це працює? Наприклад, ми завжди можемо обрати конкретну якусь відповідь, наприклад, ні, і побачити праворуч, яка аудиторія так думає. І навпаки, можемо навіть уточнити, там, що думають, хто ці, наприклад, українці за кордоном, які неважливо робити внесок, ми одразу бачимо там їхній подальший розподіл віковий там і постать. А
Або, наприклад, да, якщо не брати фільтри, не робити жодних фільтрів на основному питання, можна завжди взяти фільтри якісь по аудиторії. Наприклад, конкретний вік обрати і побачити, як цей, як ця категорія аудиторії відповіла на конкретне питання. Зараз ви, до речі, бачите на екрані зелений відсоток, який з'явився на сірому тлі. Це буде завжди ця дельта виникати, якщо відповіді, які на поточному наборі фільтрів відрізняються від попередніх, більше, ніж на 5%, або в вищу сторону, або в нижчу сторону. Так працює всі наступні екрани. Отже, ну да, добре бачити, що більшості громадян все-таки важливо, абсолютній більшості, робити внесок з тих опитаних, які взяли участь в нашому опитуванні. Важливо до представників засобів масової інформації правильно формулювати дані, які ми будемо тут показувати, і інтерпретувати їх правильно. Тобто не можна говорити, що це думка українців чи щось подібне, тому що це не репрезентативна вибірка. Можна говорити, що це лише думка опитаних в цьому опитуванні. Ось, але, звичайно, далі структура аудиторії, вона вам може підказувати більш деталізовано, що думають конкретні люди. Тут ми уточнювали, чи люди вважають достатнім свій внесок в перемогу, з тих, які відповідали, що їм важливо робити власний внесок. Як ви бачите, більшість людей не вважає, що роблять достатній внесок. Сподіваюсь, працюють над тим, щоб змінити всю свою відповідь. І ключове питання, яке у нас буде таким нескрізним по всьому нашому дослідженню, опитуванню, це про ті зміни, які люди вважають необхідними для того, щоб збільшити кількість бажаючих долучатись до сил оборони. Ви бачите загальну зараз картину по всіх респондентах, які брали участь, тобто тут всі і військові, і цивільні, і українці в Україні, і за кордоном. Зауважимо, що на першому місці йдеться про механізм звільнення некомпетентних командирів. І, до речі, як ще працює всі дашборди, якщо наводити на конкретну відповідь, буде вспівати ось така підказка, де буде повне формулювання варіанту, який люди обирали, щоб більш точно розуміти, що саме обирали респонденти, тут розширена версія, а на безпосередньо дашборді лаконічно скорочена. І тут буде ще загальна кількість відповідей по цьому варіанту. Отже, наприклад, ми можемо бачити цей рейтинг, його інтерпретація і аналіз, в принципі, як і все наше опитування, ми вважаємо відкритим для всіх користувачів. Тут дуже є багато різних ракурсів, над якими можна попрацювати. Ну, але знову ж таки, от нагадаю, можна будь-який зробити вибір і побачити, яка аудиторія так думає. Водночас можна кілька одночасно обирати варіантів, які вас цікавлять, і подивитися, яка аудиторія думає, маючи всі три ці опції, або навпаки, можна подивитися лише там конкретні кілька факторів по аудиторіям, теж обрати кілька фільтрів, і так само буде змінюватися все решта. Є кнопочка «Скинути всі фільтри», і так і само є кнопочка «Скинути фільтри» лише по обраному критерію. Далі ми досліджуємо аудиторію українців за кордоном. Тут ви вже бачите трошки більше інформації і про те, коли люди переїхали, чи планують вони повертатися, чи відвідують вони Україну, чи вдається їм допомагати Україні, і якщо вдається, що саме вони роблять, де вони працюють. Це все інтерактивно, будь-які застосовані фільтри будуть змінювати, знову ж таки, всю картину. От, наприклад, якщо обрати українців за кордоном, які виїхали до 2014 року, і, наприклад, не планують повертатись, ви бачите, одразу змінюється структура інших відповідей, ви одразу бачите, чим вони займаються. Або, наприклад, давайте, ті, які до 2014-го не планують повернутись, чи вдається їм допомагати у війні, і от ми одразу бачимо, да, що вони роблять. Донатять військовим і українським фондам на армію, це переважна більшість, і так далі. Або можемо подивитися всіх тих самих людей, але які, наприклад, працюють в сфері освіти і науки.
До речі, забігаючи знову ж таки наперед, у нас, враховуючи те, що це не репрезентативна вибірка по всьому опитуванню, звичайно, ви будете бачити скрізь практично по сфері зайнятості людей в топі IT-компанії. Опитування поширювалось каналами інтернету, і логічно, що більш аудиторія працівників IT-компанії відповідала на це питання. Якщо захочеться раптом отримати більш збалансовані думки, можна обрати буде всі інші варіанти, да, окрім IT-компанії, і отримати відповіді решта аудиторії, ну і так далі. Тобто це все абсолютно кастомізовується під будь-який ваш запит. Я справді не буду тут показувати всі цікаві конфігурації, тому що їх дуже безліч того, як дивитись на аудиторії під різними ракурсами і на їхні думки. Пропоную самостійно це опрацьовувати. Знову ж таки, далі по українцям за кордоном ми так само питали, чи важливим робити власний внесок, і тут можна подивитися на різні відповіді різних груп. Ми опитували тих, кому важливо робити, чи вони вважають, що вони роблять достатній внесок. Тут знову ж таки ви бачите, більшість не вважає достатнім свій внесок, хоча більшості хочеться і працюють вони на перемогу. Ну і знову ж таки, ключове наше питання поставили українцям за кордоном стосовно того, що, на їх думку, треба змінювати для того, щоб кількість бажаючих долучатись до сил оборони зростала. Знову тут про механізм звільнення некомпетентних командирів, а якщо бути точним, на першому місці, якщо бути точним, у нас там забезпечення механізму звільнень, розжалувань з посад командирів, що за своїми компетенціями, якостями та результатами роботи не відповідають. Далі мені вже погано видно. Вимогам, по-моєму, і стандартам по посаді. Ну, ось так. Далі у нас наша аудиторія – це цивільні в Україні. Теж бачимо їхній портрет, теж можна все змінювати, от, і дивитися, як все це змінюється. До речі, да, будуть деякі елементи дашборду, де, наприклад, от, чи важливо робити власний внесок в перемогу України, якщо ви будете обрати так, буде з'являтися додатковий елемент, який буде уточнювати серед тих, кому так, чи достатньо вони внесок роблять, чи недостатні. Ось, мабуть, одне з ключових питань щодо готовності долучатись до війська. Ви бачите картину. Ну, загалом, понад 22% людей, навіть більше, ні, насправді, ну, ви бачите, да. Тобто, 3% тих, хто вже над цим працюють, 4% ті, хто планують найближчим часом, є 15%, які планують, які будуть мобілізовуватися, якщо отримають повістку, і за певних умов готові на 23%. З вашого дозволу хочу кілька слів сказати про LobbyX загалом, для тих, хто з нами ще не знайомий. LobbyX – це рекрутингова агенція і платформа з працевлаштування, яка ставить за свою місію працевлаштовувати заради прогресу та перемоги України. З 2016 року ми працюємо в забезпеченні талантами сектору ЗМІН. Це державні інституції, це громадські організації, українські і міжнародні. Це відповідальний бізнес, незалежні медіа. А з 2022 року це також армія. Власне, у 2022 році, з початком повномасштабного вторгнення, ми заснували новий напрям своєї діяльності – це рекрутинг до лав Сил оборони. Ми створили механізм, завдяки якому всі бажаючі служити в армії можуть обрати собі посаду та підрозділ і таким чином максимально ефективно долучатися до нашої з вами боротьби. Власне, з цим пов'язана тема нашого опитування. Перше таке опитування ми провели на початку 2023 року, у січні 2023 року, власне. Тоді воно було значно в менших масштабах. Через рік після цього, в лютому 2024 року, ми вирішили повторити таке опитування, зробити його більш деталізованим, розширеним, поширити на аудиторію не лише українців в Україні, але й українців за кордоном. Саме тому в даній ітерації опитування, яке ми плануємо продовжувати
і наступної найближчої зими, щоб відслідковувати динаміку змін настроїв суспільства щодо мобілізації, щодо долучення до лав армії, взагалі, які виклики люди бачать в тому, як армія долучає до себе нових людей. Тож в цій ітерації ви можете бачити аудиторію як цивільних, так і військовослужбовців, як в Україні, так і за кордоном. І кілька слів, що хочу сказати по структурі нашого дашборду, для того, щоб вам було трошки легше орієнтуватися в ньому. Він досить ємкий, об'ємний, і його можна читати з різних боків. Тож, для навігації ми розбили наш дашборд на кілька блоків. Перше – це загальний портрет всіх респондентів, які пройшли це опитування. Далі йде розділ українців за кордоном, те, як українці, які перебувають наразі за кордоном і виїхали в різні періоди до повномасштабного, за період АТО до 2014 року, як вони відповідають на такі самі запитання, які у них настрої, яка структура цієї групи українців. Далі, після українців за кордоном, ми показуємо блок відповідей українців в Україні, цивільних саме осіб, як цивільні на момент опитування відповідають на запитання щодо важливості свого власного внеску у нашу перемогу, що вони вважають бар'єрами по долученню свого до війська тощо. І останній четвертий блок – це відповіді власне військовослужбовців, які на момент опитування у лютому 2024 року перебували у війську. І так само ви можете побачити, що вони вважають найбільшими бар'єрами і викликами в армії для того, щоб залучати нових людей. Влада, я тобі передаю собі слово, можеш продовжувати. Так. Сподіваюся, всі в безпеці. Продовжуємо. Ми лишились на питанні про мобілізацію. Словом, ви бачите результати. Насправді, якщо так подивитися, ті, хто схвально відповідають щодо готовності, таких майже половина. Будемо розбиратися детальніше там по певних умовах. Як бачите, є 23% людей, які готові мобілізовуватися за певних умов. Є люди, які вважають, що їхня діяльність корисніша, цивільна, задля перемоги, теж з ними будемо окремо розбиратися. Тут у нас з'явився блок оцінки власної фізичної підготовки. Є, бачите, там одна з відповідей, немає відповіді. Це якраз ті люди, які відповідали, що вони мають непридатність до служби. Бачите, вони якраз, ми їх не уточнювали, яка у них фізична підготовка, але вони мають непридатність. Тому і не уточнювали. От, давайте далі. Тут якраз от ми деталізуємо людей, які відповіли на попереднє питання, що, до речі, да, на кожному, перед кожним скріном є якби на темному тлі пояснення, і в принципі завжди слідкуйте за тим, якщо будете гортати, треба краще гортати це опитування згори вниз, не пропускати жоден скрін, тоді якби буде все пояснюватись на цих от тому, що передує кожному графіку, ми там пояснюємо, що буде на цьому графіку. Власне, тут відповідали ті цивільні в Україні, які вважають свою цивільну діяльність кориснішою задля перемоги. От ми уточнили, що саме вони роблять, що вважають кориснішим. Ви бачите рейтинг цих відповідей, да? Тобто там є на першому місці ті, хто заробляють гроші і донатять, на другому місці ті, хто сплачують податки і економічну діяльність проводять, потім волонтери з значним відривом і так далі. Це все можна аналізувати, можна, знову ж таки, нагадую, подивитися, наприклад, хто себе вважає тими, хто економічною діяльністю корисні, і одразу ми бачимо теж зміни по структурі праворуч, ми бачимо портрет цих респондентів, їх всі інші параметри. І, зокрема, бачимо, що, наприклад, от на 10% збільшилось в порівнянні з попереднім група представників, які працюють в IT. Так, наступне питання в нас, на яке відповідали цивільні, які на перше питання про мобілізацію, про готовність,
визначили, що вони за певних умов або готові, або їхня цивільна діяльність корисніша, або вони вважають, що вони не будуть приносити користі в армії, або вони, в принципі, не готові. Ми їх запитали, які умови такі можуть вплинути на їх схвальне рішення долучитись до армії. І ви бачите, що вони таки поділилися своїми думками. Там є рейтинг так само. На першому місці у нас реформи та модернізація армії. На другому місці реформи уряду. От. Ну, далі теж інші варіанти, їх можна досліджувати. Навіть і про вступ союзників наших, їхніх військ в активну участь у війні. Тих самих цивільних ми питали, чи в разі критичної необхідності вони готові будуть долучитись до Сил оборони. І 46% сказали, що готові будуть. Водночас 38% не знають, але... Знову ж таки, можна далі дивитися, навіть, от, допустимо, ті, які відповідали на початку, що вони не готові в принципі, навіть серед них такі 14% знайшлося, які от, в критичній ситуації такі готові будуть долучитися. Далі ми уточнили, які це можуть бути критичні обставини. У нас тут просування росіян до місця проживання цих людей або їхніх рідних. На першому місці, потім іде чергова спроба захопити Київ. Ну, ви все бачите, да? Захоплення росіянами великого обласного центру і так далі. Теж можна під різними ракурсами, нагадую, все інтерактивно, всі фільтри множинні, можна крутити як завгодно ці відповіді і аудиторію. Цих же людей, які не відповіли, ну, фактично, це ті всі чотири категорії, які не відповіли, що вони або вже працюють над мобілізацією, або зроблять це, якщо отримують повістку, ми спитали, що їх найбільше зупиняє долучитись до армії. І, власне, на першому місці невпевненість у професіоналізмі майбутніх командирів. Як ви бачите, це дуже сильно відповідає попереднім відповідям щодо змін, які потребують, які люди вважають потрібними в армії. На першому місці так там само є відповіді щодо командирів, власне, там про механізми звільнення некомпетентних командирів. Тобто це питання, вірше, ця відповідь у нас завжди в топі виникає. І тільки на другому місці ризик загинути або зазнати поранень. От. Тут ми спитали тих військових, які або вже працюють над мобілізацією, ну, вже в процесі, да, тих, да, сорі, цивільних, або скоро будуть це робити, або якщо отримають повістку, ми їх спитали, чи вони визначилися з підрозділом, куди вони хочуть служити. Ви бачите, що меншість визначилась, але менше з тим, ну, от навіть можна заради інтересу подивитись, хто це. Бачимо, що більше тих, хто оцінює свою фізичну форму вище середнього, ну і ті, хто якраз власне вже працюють або скоро будуть працювати над мобілізацією, ви бачите, теж дельта змінилася на їхню користь, бо ті, хто коли отримують повістку, ще менше думають про те, куди йти служити. І далі ми, власне, спитали, які це підрозділи, куди вони хочуть, які вони обрали серед тих, хто вже визначився. Це було не обов'язкове питання, тому тут кількість анкет менша в порівнянні з попереднім скріном, але менше з тим, рейтинг популярності підрозділів ви бачите. Ми вивели лише ті підрозділи, які там набрали більше, ну, я не пам'ятаю, якої кількості відповідей, бо було, мені здається, понад 250 або 400 навіть підрозділів, які в принципі відповідали. Ось тут ви бачите прогнозована третя штурмова на першому місці, далі Азов, далі Вовки да Вінчі, далі Хартія, потім Холодний Яр, 92-га, Кракен і так далі. Отут можна навіть прогорнути вниз, побачити там повний рейтинг. Ну і внизу ви бачите інше, 36% – це решта підрозділів, які, ну, там просто... Я можу тут додати, ми вивели сюди в список ті підрозділи, які набрали принаймні 10 голосів. Тобто 10 людей, принаймні, хочуть служити, бажають, виявили бажання, принаймні, в нашому опитуванні, служити в певному підрозділі, і ми їх сюди вивели. В категорію інше війшли ті, які набрали менше 10 голосів. От, наприклад, якщо, знову ж таки, нагадую, якщо наводити на конкретну відповідь, буде вспливаюче віконце, яке буде деталізовувати, от, наприклад, там третю штурмову обрали 474 людини,
Ось і це там 24% з тих, хто відповідав на це питання. Тут я хочу ще кілька слів додати щодо підрозділів. На що варто звернути самим підрозділам, якщо нас будуть дивитися і будуть гортати, розглядати опитування відповідно військовослужбовці? Нас про це часто запитують, оскільки ми працюємо з рекрутингом, і ми маємо контакти, бо ми посередині між двома аудиторіями, між людьми, які бажають служити, і військовослужбовцями, військовими підрозділами. І нас часто запитують, по якому принципу кандидати обирають підрозділи. Як ми бачимо з цього опитування, найбільше голосів набирають ті підрозділи, які є медійними, які максимально висвітлюють свою діяльність. Вони вкладаються в свій бренд, бренд військового підрозділу, бренд військового працедавця, тому що люди все рівно обирають за принципом знайомості. Тобто, якщо підрозділ ваш на слуху, про нього багато хто знає, то людям хочеться бути дотичними до тих підрозділів, які є успішними, які гарно себе позиціонують, які гарно забезпечені, які показують, що вони дбають про своїх військовослужбовців. Тому я тут хочу сказати, закликати військові підрозділи, будь ласка, звертайте увагу на те, наскільки ви є медійними, наскільки ви висвітлюєте свої сильні сторони і як ви себе позиціонуєте в медіа. Так, ну і там, якщо знову ж таки дивляться військовослужбовці, ви знаєте, що ви, скоріш за все, отримали від командування лист, рекомендацію з нами повзаємодіяти щодо покращення бренду кожного з підрозділів, пресофіцери, звертайтесь до нас, ми все це організуємо, допоможемо. Деталі зараз не буду анонсовувати, як це буде виглядати, але робота йде, і вже дуже багато підрозділів це з нами роблять. Тут ще варто зауважити, що, наприклад, там деякі підрозділи, от як, наприклад, окремий батальйон БПАК «Ахілес», який є частиною 92-ї бригади, вони себе позиціонують окремо і окремо комунікують. І відповідно, тут вони теж винесені окремо, бо їх і люди сприймають окремими, і вони окремі голоси від 92-ї бригади отримали. І хоча обидві, і 92-га бригада, і «Ахілес» в топі, те саме стосується 54-ї, наприклад, і К2, те саме стосується всіх там спецпідрозділів ГУР, і окремо просто люди обирають головне управління розвідки, а є ті, хто обирають там деталізовано, наприклад, «Кракен» і так далі. Наступне у нас питання було про готовність служити на бойовій посаді. Знову ж таки, серед тих, хто вже працює над мобілізацією, вже в процесі, або коли отримує повістку, готові до цього. Більшість людей готові працювати на бойових посадах у відповідності до наших результатів. Можна подивитися, да, наприклад, хто ці люди, знову ж таки, детальніше, і побачити, що знову таки там люди, які оцінюють свою фізичну форму вище середнього, там їх стає більше, і так далі. Наступне питання у нас знову ж таки було. Це наше наріжне питання, да, наскрізне питання про зміни, які потрібні армії. Ми спитали окремо цивільних в Україні, ось їхні відповіді, знову механізми звільнень некомпетентних командирів на першому місці, якісне навчання новобранців на другому місці, можливість обрати посаду і підрозділ на третьому, потім уже достатня кількість відпочинку і ротації йдуть. На наступному місці 53%. Отримання технологій задля протидії КАБам, авіації тощо, а якщо бути точним, відповідь звучала отримання та якісне застосування ефективних західних оборонних технологій та зброї задля протидії військовій перевазі ворога у авіації, артилерії, КАБам тощо. Ми це розуміємо так, що насправді КАБи всім відомо, наскільки це небезпечна зброя, проти якої, на жаль, тим паче немає протидії, коли забороняється західною зброєю знищувати носії цих КАБів на аеродромах в тилу ворога. Вочевидь, люди, які міркують про те, чи йти їм служити, зокрема бути в умовно піхоті або ближче до лінії бойового зіткнення, люди з більшою вірогідністю, очевидно, будуть хотіти цього, коли вони будуть розуміти, що якась протидія такій зброї існує. І, ну, словом, інтерпретація, знову ж таки, ми лишаємо її для аудиторії, але деякі думки все-таки хочеться озвучити. Ну і, власне, останнє питання у нас
Це військовослужбовці, так само їхня думка щодо необхідних змін. Тут є декілька додаткових параметрів, там, да, і по віку, і по статі, і про важливості робити внесок. Ну і по тому, чи військовослужбовці ці почали свою службу до повномасштабного вторгнення, чи служили під час АТО ООС, або проходили строкову службу, тут теж можна подивитися, як різні військовослужбовці думають. Ну, знову на першому місці механізм звільнень і некомпетентних командирів. Ви це можете порівнювати, в принципі, наприклад, от ми бачимо картину дуже схожу на цьому питанні між усіма аудиторіями, але якщо повернутися вгору, нагадаю, у нас там є вся аудиторія і загальна думка всіх, хто проходив опитування щодо цього питання. І тут, наприклад, можна порівнювати, от взяти виключно людей в Україні, побачити їхні відповіді. І тепер порівнювати, що думають, наприклад, військові, і ви бачите, з цивільними. От зараз ми бачимо конкретно зміни, що, наприклад, забезпечення механізму переведень іде вгору для військових, порівняння з цивільними. Натомість гарантована служба на обраній посаді пішла вниз. До речі, знову ж таки, дуже рекомендую розшифровувати ці відповіді, тому що конкретно це йдеться про гарантовану службу на обраній посаді, умовно, до демобілізації, з неможливістю переведень без згоди військовослужбовця на іншу посаду. От це відповідали люди саме на це питання. Ну і ви бачите там далі. Да? Тобто військовослужбовцям менш важливо можливість обрати посаду і підрозділ, тому що вони вже всередині структури. Ну, якісне навчання новобранців теж, бо вони його вже пройшли. Тобто, ну, знову ж таки, можна інтерпретувати і думати. Мабуть, все стосовно того, як користуватися нашими результатами опитування. Закликаємо їх розглядати під різними ракурсами всіх, хто причетний до роботи в державних органах, всіх, хто працює над політикою в сфері безпеки і оборони, звертатись до нас, можливо, за додатковими коментарями, роз'ясненнями. Ми відкриті і співпрацюємо з усіма, хто звертається. Так само закликаємо військове керівництво України звернути увагу на результати і врахувати те, що тут відображено в своїх рішеннях, які можуть бути кращими чи гіршими щодо залучення добровольців до армії. Ми, в свою чергу, звичайно, всю цю інформацію вже передали і презентували відповідним відповідальним особам, але всі, хто зацікавлені, ми відкриті до співпраці. Так, у мене є одна малесенька ремарка технічна. Будь ласка, прийди, Влади, до останнього питання, там, де військовослужбовці. Останній блок з військовослужбовцями. Є питання про те, чи вони служили раніше в армії до повномасштабного вторгнення. І там ви можете побачити, що не всі відповідали за запитання, воно не було обов'язковим, тому це не помилка. Тут всього... Понад 30%. Да, ми там додамо ще відповідь без відповіді, щоб не губитися. Просто технічно, що якщо ви звернете на це увагу, то це питання було не обов'язковим, і не всі його, на нього відповідали. І так, ми відпускаємо це опитування у відкритий простір, ви можете ним вільно користуватися і робити власні висновки. Просимо тільки звертати увагу на те, зважати на те, що вибірка є нерепрезентативною, ми не є дослідницькою агенцією, ми організація, яка займається рекрутингом, і нам важливо відслідковувати настрої своєї, принаймні, аудиторії. Так, але я зауважу, що в підготовці опрацювання даних і підготовці цих результатів брали участь фахові соціологи, які нас консультували. Звичайно, всі дані були почищені від шкідливих аномалій, зокрема, ми там і російських ботів виявляли і так далі. Тобто ця робота відбулась, і ми вважаємо, що ті анкети респондентів, які дійшли до фінального звіту, вони реальні. Ці люди реальні українці, які опитувані були і давали відповіді. На цьому все. Ми готові, ми раді будемо відповісти на питання, які є серед присутніх. Все було вичерпно. Тоді дякуємо за увагу, дякуємо Українському кризовому медіа-центру за можливість. Працюємо на перемогу.
Я хочу ще сказати, що на цьому сайті дашборду внизу ви можете побачити посилання на вакансії військові. Якщо це опитування надихне вас ознайомитись принаймні з вакансіями, які є зараз в Збройних силах, то, будь ласка, заходьте на сайт lobix.army, дивіться на вакансії. Це ні до чого вас не зобов'язує, але будьте готовими до того, що кожному із нас потрібно долучатися активно до нашої перемоги. Дякую.